На зв'язку з нами зараз Дмитро Добродомов, народний депутат позафракційний. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. А вечір так. Ми сьогодні вже звернулись до теми, що відбувається навколо державного бюро розслідувань. Я дуже швидко нагадаю. Конкурсна комісія, а, яка обирала 27 кандидатів на керівні посади, в ДБР знищила результати проходження переможцями конкурсу поліграфу. Про це заявив директор ДБР Роман Труба. В зв'язку з цим він не призначив цих кандидатів на їхнє місце, призначив виконувачів обов'язків з числа. Тих людей, яких раніше обирала інша конкурсна комісія, ось така ситуація, така інтрига. З нами був а, Олександр Лемінов, який є секретарем конкурсної комісії з відбору співробітників у центральний апарат. ДБР він сказав, що все це такі маніпуляції заради того, щоби відвернути увагу і затягнути час, щоби ДБР ще й не почав. Вчасно працювати. Дмитро Добродомов на лінії. Пане Дмитре, ваша версія того, що відбувається в державному бюро розслідувань? Ну з приводу того, щоб дебер затягнути його запуск. Так, така версія була і вона була підкріплена конкретними аргументами. Згадайте, що два з половиною роки дебер не могли призначити взагалі керівника щодо конкретної ситуації. Я вважаю, що пан труба якраз вчинив достатньо правильно. А поза як в нього є аргументи, з якими важко сперечатися щодо тих людей, які не відповідають тим а, критеріям, а, які прописані в законі про створення і відповідно про набір штату. І зрештою, а, Роман Труба показав, як, як на мене, характер, що він хоче зробити а, бюро а, ефективним, адже за результат відповідати йому. Тому я б зараз не робив з цього катастрофа. а таки б мала б і в тому числі комісія і разом зі сісти в публічній площині проаналізувати, яким чином а, ті чи інші кандидати були рекомендовані, і чи дійсно вони відповідають чи не відповідає цим параметрам? Тому що заходити зараз в клінч це буде дуже погано, і може закінчитися тим, як це свого часу сталося, наприклад, за в... ну, отзаходити. Коли... Ви сказали, ви сказали, заходити в клінч. Що ви маєте на увазі? Немає на увазі, коли конкурсна комісія е, пропонує одних, а керівник з цим не згоден. Так це дещо патова ситуація, тому що закон виписаний таким чином, що Бажелі конкурсної комісії теж достатньо вагомими. От тепер питання в тому, як прийшли ці кандидати, чи відповідають вони цим критеріям? Тоді це треба виносити просто публічно площу. А це вже винесено. Ми з вами бачимо багато ж багато журналістських розслідувань. Там фігурують різні персонажі з величезними статками. Так а навіть пан Труба сьогодні сказав, що є люди, яких підозрюють у державній зраді. Це його прямі слова. Тому де десь... треба підкріплювати це фактами. Безперечно, це теж дуже важливий момент сказати просто про те, що хтось якось десь це теж не дуже правильно, Що ти хочеш отримати в кінцевому ну кінцевому ефективний результат? Ну ще кажу даному випадку. Я гадаю, що ремонтуба абсолютно розуміє а, Вагу своїх слів і вочевидного є достатньо аргументів для того, щоб їх видавати. Тепер питання: як ви будете з цією ситуацією? Чи ставити сумнів компетенції і незаангажованість а, конкурсної комісії? Чи якісь інші причини стали того, що де знову стягнувся в ставний конфлікт щодо кадрових питань? Це було призначення самого керівника, тобто самого пане труби на цю посаду. А заміна конкурсних комісій взагалі можлива? Так, звичайно, можливо, такі прецеденти були. пригадуєте, була ротація конкурсної комісії про відбору директора НАБУ ЗК, наприклад. Там взагалі була скандальна ситуація. Ну, Зрештою, ми говоримо про те, що в. Зараз статі цей орган мав ефективно запрацювати так, де керівник цього органу мав би правильні службові стосунки з своїми підлеглими, які ми могли б показати це знову ж таки за який він особисто буде відповідати. Тому десь його мотивація мені зрозуміла. Але з наступного тижня за, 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 за парламент. Якщо буде треба, потрібно буде наша допомога чи тих профільних комітетів, одним з яких є комітет, якому працюю я, це протидії корупції, то ми готові. Однозначно хопти в цю ситуацію знову ми змогли допомогти, запросивши учасника цієї наземої та конфліктної ситуації до себе на публічне засідання, для того щоб ми могли почути версію обох сторін, пане Дмитре. А за вашими спостереженнями, які політичні угрупування б'ються за контроль над ДБР? Ну це зрозуміло було з першого дня. Це народний фронт і БПП, тобто по суті, учасники парламентської коаліції. Ну, от зокрема, назвав також і групу Пашинського Олександр Лемінов. Припрошую, не почував, Що... Так, я кажу, Олександр Лемінов назвав групу Пашинського. Ну, це група Народного фронту, але є. І інші групи там а, того самого Грановського, і Келанемко, котрі теж мають зацікавленість в тому, щоб мати певний контроль над тим важливим органом. Просто не до кінця можливо додачам зрозуміло, що ДБР буде мати повноваження по великому рахунку найголовніше, котрі до цього мало ГПУ. Тому і Юрій та Луценко не дуже зацікавлений дуже швидкому а, запуску ДБР по як прокуратури тоді, як рудименту радянського так об'єднання. Не властивих самофункцій залиш лише представляти суді. А це зовсім не та посада, на яку претендував Луценко і зовсім не ті важелі впливу. Дякую. На, з нами на зв'язку був Дмитро Добродомов, народний депутат, позафракційний. А, і ми зараз будемо говорити про звісно про наступний політичний сезон. Я нагадаю, що з нами Тетяна Острікова, народна депутатка. Пані Тетяно, вибачте, що ми спочатку панові добродомову надали слово. Та це ну, важливі речі. А це гаряча тема, тому що ми про неї говорили в першій частині програми. Можливо, ви також на, на, на це можете відреагувати, тому що такий а, резонансний брифінг сьогодні був Романа Труби. Погодьтеся. Ви знаєте, проблема основна в чому полягає в тому, що українська влада розглядає правоохоронні органи не як органи правопорядку, покликані розслідувати ті чи інші кримінальні провадження, встановлювати об'єктивну істину, а розглядає їх як свої власні політичні карманні війська. А українська влада це завжди так розмито. Знаєте, тут, тут, тут концентрованіше, тому що ви теж представниця влади. Так, я представниця законодавчої влади, але самопоміч є в опозиції. Дочинної влади, не до держави. Так от, коли я, говорю, коли я говорила про карманні війська тих чи інших політиків, я говорила, перш за все, про тих 4, 5, 6, 7 людей, які себе називають то стратегічна шістка, то стратегічна сімка. Які фактично контролюють всі правоохоронні органи України, так і це ж не секрет, що, наприклад, президентська вертикаль контролює Генеральну прокуратуру і Службу безпеки, натомість інша фракція, яка входить в коаліцію Народний фронт, має, делегувала свого міністра внутрішніх справ, який контролює національну поліцію, який також прямо чи не прямо впливає на Національну гвардію. І в такий спосіб вони не розглядають ці органи як знаєте, як органи правопорядку, незалежні та ті, що мають підкорюватися виключно закону, а розглядають їх як спосіб політичних торгів, знищення політичних опонентів, впливу на ті чи інші процеси, і, там виконання політичних замовлень. І для цього треба розставити лояльних людей. І для цього треба зазвичай, як відбувається контроль за тим чи іншим державним органом, шляхом призначення туди, або там імітації обрання на конкурс курсі туди свого менеджменту, і оскільки державне бюро розслідувань, як я так почула, ви говорили з колегою Добродомом, входить в сферу інтересів і впливів народного фронту, то відповідно а, а хто це розподілив? Знаєте, от, от державне бюро розслідувань в сфері впливу народного фронту, мені складно дати вам відповідь на це питання, оскільки, як я казала, самопоміч є в опозиції. Ми не беремо участі в цих торгах і, і таке не парламентське слово договорняках яким чином вони там між собою це розподіляли, мені наразі невідомо. Теж саме ми зараз, до речі, з вами спостерігаємо боротьбу за Державну фіскальну службу і митницю. Зокрема, це боротьба такими глашатаями, якою виступають з одного боку Генеральний прокурор, який відповідно входить в сферу. Впливу президентської вертикалі, так, а з іншого боку, виконуючи обов'язки голови ДФС, який, як відомо, входить в прем'єрську вертикалі. От вони зараз там виступають на брифінгах, лунають взаємні звинувачення. Там всі хочуть боротися з контрабандою, але насправді вони так само розглядають державну фіскальну службу не як той орган, який покликаний адмініструвати податки, надавати консультаційну допомогу, заохочувати платників до сплати, пояснювати для чого їх потрібно сплачувати. Що з цих податків потім будуються: там дороги, садки, школи, медицина така світа. Так а вони розглядають державну фіскальну службу в першу чергу як спосіб. Наповнення партійних кас напередодні no, no, року подвійних вибори, виборів вибори, а митницю як спосіб наповнення державного бюджету. Важливу тему ви зачепили, тому що там величезні кошти обертаються. Але я хотів би, щоб все таки ми. Так, з темою ДБР завершили логічно, принаймні, якусь крапку поставили, так чи є у вас надія, що в новому політичному сезоні, а ми саме про ці перспективи зараз говоримо, ДБР запрацює. В якому вигляді це буде, зважаючи на ось цей квотний принцип, про який ви зараз сказали, що призначають ну не стільки професіоналів, скільки людей, яких, які можуть виконати певну функцію. Ну, от Ми зараз спостерігаємо якесь дрібне шахрайство з конкурсом. Як ви його дрібне, до, дрібне шахрайство? Ну, до, о, окей, давайте говорити: велике шахрайство з конкурсом. Якась імітація, якісь там знищення файлів. То ну, можна ще це... сказати, політичні ігри. Політичні ігри, да, можна як завгодно це сказати. Чому це відбувається? Ну, тому що очевидно, що одна політична сила не хоче дати іншій політичній силі сили е, впливати на ще один правоохоронний орган, до якого я, мають перейти так. частина кримінальних проваджень, зокрема, які сьогодні розслідуються прокуратурою. Це дуже важливе. От мені здається, зауваження. Ви сказали, одна політична сила не дає іншій політичній силі отримати під контроль. А можливо, обидві політичні сили не зацікавлені, щоб цей орган запрацював, тому що перелік е, можливих клієнтів я тут зачитував. Це від працівників правоохоронних органів до президента України. Ну, по-перше, ці фігуранти, яких ви назвали по низці злочинів, підпадають під підслідність набу. А по-друге, вибачте, це те, що стосується корупції. Так. А стосовно стосовно інших кримінальних злочинів. Це... Загально кримінальних злочинів, я би так сказала. Так, це, тобто це підслідність там... ДБР. Це мається на увазі загальнокримінальні злочини, такі, які, там, наприклад, вбивства, зґвалтування, як правило, політики не схильні до вчинення таких злочинів, а більше їм, більш частіше їм інкримінуються саме корупційні діяння або злочини у сфері службової діяльності, які якраз становлять на сьогоднішній день підслідність Національного антикорупційного бюро. Відповідаючи на ваше питання, ну, мені складно сказати, які насправді ними, які насправді наміри вони переслідують. Чи не дати взагалі цьому органу запрацювати, чи, чи це планомірне небажання однієї сили надати можливість іншій силі контролювати ще один правоохоронний орган і таким чином, так би мовити, зменшити її потенціал її кишенькового війська? Ну, це складно, тому що ми не беремо участі в цих політичних ігрищах і договорах. Але ви будете брати участь в іншому сьогодні? Роман Труба, директор ДБР, заявив, що. А у нього є сподівання, що восени Верховна Рада прийме зміни до закону, які нададуть можливість саме директору ДБР приймати рішення стосовно кандидатів, які обіймають керівні посади в ДБР. І вам так чи інакше доведеться на це реагувати, голосувати за або проти? Ваша думка? Якщо ми говоримо про те, що керівник обраний на конкурсі. Так само на конкурсі мають бути обрані його ключові заступники. Мені видається, що так само на конкурсах мали би бути обрані там, детективи чи слідчі, так як це було свого часу в Набу. Але є ще інша логіка, якщо людина обрана на конкурсі вона хоче бути ефективною, можливо, йому варто дати можливість сформувати свою команду. Тут, ну можливо, ці обидва підходи застосувати. Буде законопроект. Будемо його аналізувати. Буде буде законопроект. Будемо дивитися. Пані Тетяна почала говорити про ситуацію на митницях і про ситуацію з контрабандою. От було певне загострення. Так були різкі виступи, а говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Говорив про те, що країна недоотримує величезні суми. Я від різних експертів чув різні оцінки до 6 мільярдів до. Лорів на рік, це те, що я чув. Можливо, у вас є якісь інші цифри, але схоже, що от хвиля так заспокоїлася. Що сталося, як ви вважаєте? Фіскальні втрати державного бюджету від, скажімо так, від схем на митниці сягають абсолютно різних цифр, які які ми чуємо або від представників влади, або від експертів. Ну, я вас насмішу. Значить, ви пам'ятаєте, що на початку цієї епопеї урядової з рішучим наступом на боротьбу з контрабандою, там кілька місяців тому, яка відбулася, міністр внутрішніх справ сказав, що бюджет недоотримує 4 мільярда доларів. 4 мільярди мільярда. Я написала депутатський запит до уряду надати методологію обрахунку цієї суми, виходячи з чого вони пораховані, і ким вони пораховані, як вони пораховані і так далі. Значить, від уряду я отримала відписку від міністерства фінансів, яке би мало це рахувати. Я отримала дуже чітку відповідь, що вони цієї цифри не рахували. І міністерство внутрішніх справ сказало, що так вони знають, що міністр внутрішніх справ це заявляв. Але для того щоб обґрунтувати цю, цю заяву, його їм ще потрібен час, і так триває вже більше місяця. А це взагалі порахувати можливо. Є якісь методики? за час свого перебування в парламенті. Я бачила одне дослідження більш-менш економічно обґрунтоване. Фіскальних втрат бюджету від схем на митниці, яке базується в першу чергу на наступному. Отримали інформацію експерти з іноземних органів компетентних відносно експорту певних товарів в Україну і порівняли ці цифри з даними статистичними щодо імпорту цих самих товарів з цих самих країн в Україну. І, от власне, різниця між ними це і є. Обсяг товарів, які загубилися на кордоні, наприклад, між Польщею і Україною. Тобто, з Польщі виїжджала умовно комп'ютерна техніка, а в Україну вона не заїхала або заїхав зовсім інший асортимент товарів, які, ну, так, знаєте, є така схема, яка називається товари прикриття. Тобто, було задекларовано зовсім щось інше, і, відповідно, митні платежі були сплачені зовсім з іншої митної вартості, набагато менші. Так от, і згідно цього дослідження, фіскальні втрати в 2017 році могли становити близько 75 мільярдів гривень. Але слід зазначити, що це дослідження не враховує обсяг імпорту товарів з Китаю, а ми знаємо, що він є величезний. І, на жаль, Китай не розкриває Україні інформацію, не відповідає на запити нашої державної фіскальної служби щодо підтвердження заявленої митної вартості, або погано дуже відповідає, або взагалі не відповідає. І тому таких якихось чітких достовірних цифр ми, на жаль, сьогодні не маємо. А це мало би порахувати якраз Міністерство фінансів спільно з Міністерством економіки. А чим ви пояснюєте такий гострий обмін заявами між очільником ДФС Мирославом Проданом і генеральним прокурором Юрієм Луценком? Я вже коротко говорила про це, іде просто боротьба за вплив на державну фіскальну службу і митницю як її частину. Адже ви знаєте, що в нас на сьогоднішній день немає в Україні. Митної служби, митної адміністрації, і фактично в митному кодексі навіть відсутнє поняття митних органів, там згадується той орган, якого немає. орган доходів і зборів, так сталося тому, що за часів Януковича і так званої сім'ї, екс-міністр доходів і зборів Клименко, виконуючи незаконні вказівки сім'ї, консолідував в одних руках потоки і знищили митну службу, об'єднавши її з податковою службою. Для того, щоб контролювати всі фінансові потоки від податків, до чого це призвело? Це призвело до знищення митної складової. Це призвело до того, що на сьогоднішній день в нас на митницях регіональних керують клани мінімізаторів і митних площадок. От, до речі, одного з представників таких кланів виловили в Одесі в якраз оця справа, яка зараз дискутується між генеральним прокурором і. Виконуючим обов'язки голови ДФС, якраз стосуються крадіжки 37 контейнерів, які належать одному з відомих митних мінімізаторів, який організував схеми і дія в зоні діяльності одеської митниці ДФС. Про це було відомо і Генеральній прокуратурі, і державній фіскальній службі. Тому коли вони сьогодні боряться за те, хто з них це виявив і хто з них більш ефективно це розслідує і покарає, мені смішно, бо бджоли не можуть бути проти меду. І ті, і ті були залучені до діяльності цієї, повторюсь, організованої злочинної групи за участі і за можливо за мовчазного сприяння правоохоронних органів. От ви знаєте, ця історія з контрабандою, про що ми зараз заговорили, вона вона трикається і питання наступного політичного сезону, і навіть наших стосунків з нашими партнерами я нещодавно зовсім бачив повідомлення про те, що Євро, Європейська комісія в Брюсселі стурбовано, а Обсягами контрабанди цигарок, які, які надходять з України. Це вже такий міжнародний сигнальчик, так Києву. А як ви відповідаєте на питання, а хто власне кажучи контролює контрабанду в Україні? Я вам скажу, що це можуть бути абсолютно різні, різні групи впливу. От, наприклад, там зоні діяльності одеської митниці ДФС, там діють. Такі організовані групи митних мінімізаторів, митних площадок, які надають послуги, організовані підприємцям щодо е, мінімізації митних платежів. Це ж три, чотири, там п'ять прізвищ, які всім відомі. Е, Це, якщо одеська ми... Це одеська митниця, про яку багато говорив Михаїл Сакашвілі. Та? Себто, там відбулися якісь процеси. А, що потім сталося? Е, Процеси там відбувалися і при ньому, і з ним. Якщо ми говоримо, тобто там керують одні. Якщо ми говоримо там про львівську митницю, сьогодні громадські активісти, які там займаються боротьбою з корупцією і, і, і слідкують уважно за митницею, говорять, що там керують кримінальні авторитети. Якщо ми говоримо, наприклад, там про Чернівецьку закарпатську митницю, там великий вплив на ці митниці мають регіональні еліти. Які мають своїх представників у вищих ешелонах влади тут у Києві, тобто продовжу думку про знищення митної служби. Саме знищення Клименко митної адміністрації і об'єднання її з податковою адміністрацією призвело до викривлення функції митної служби. Основна її функція це забезпечення митної безпеки держави. І, зокрема, як в тому випадку, про який ви наводили приклад щодо цигарок Україна ЄС, це митна безпека ЄС. Тому що в Україні виробництво цигарок дешевше, а е транснаціональні компанії розміщують виробництво і в Україні, і в ЄС, і вони очікують, що Ті виробники цигарок, які діють в ЄС, будуть продавати їх за дорожчими цінами. В ЄС відповідно вони від української контрабанди потерпають. Ну та й вони вже просигналізували Києву, натякаючи, що от ми вам безвіз, так а у вас ну, щось робіть. Та треба щось робити. Себто, оцей жарт про те, що найкращий бізнес це оренда одного метру державного кордону. Він на жаль справджується, але я би хотів би, щоб ми говорили про перспективи, що зміниться у наступному політичному сезоні. Ви, власне кажучи, очолюєте. Підкомітет з питань митної справи, удосконалення митного кодексу України з точки зору законодавства, на все це можна вплинути? Ви знаєте, ми буквально в останні тижні роботи Верховної Ради в липні проголосували за дуже потрібний бізнесу сьогодні законопроект, який запроваджує єдине вікно. На митниці, тобто, це єдине вікно, яке передбачає, що спілкування підприємця з не тільки з митним власне примитному оформленні, а і з іншими суміжними контрольними службами. Як то радіологи, екологи, фітосанітари, ветеринари і так далі, які також ми отримуємо інформацію щодня із засобів масової інформації про те, що ці служби є мега корумпованими. ось це все спілкування буде відбуватися в електронній формі і з дуже чітким. Тобто, знаєте, оці штампи, які на митну декларацію, вони відійдуть, так би мовити, в нібиті, і все спілкування буде відбуватися в електронному форматі. Ці органи, якщо вони. Видають якийсь дозвільний документ, вони обов'язково повинні будуть його в електронному форматі покласти в цей єдиний державний портал, єдине вікно для міжнародної торгівлі, підписавши його своїм електронним цифровим підписом. І дуже чітко прописаний таймінг їхніх дій. Якщо, наприклад, вони бажають здійснити якийсь поглиблений огляд або відібрати зразки проб з товарів з партії товарів, вони повинні це зробити на протязі, там, наприклад, 12 годин від внесення відповідної відмітки в єдине вікно. Якщо вони цього не зробили, товар випускається у вільний обіг. Тобто більше не буде оцих затримок, коли вони говорять, ми хочемо відібрати зразки проб, і потім не з'являються е, днями, тижнями і товар псується там і так далі. Ну, я, щоб фіналізувати цю тему, щоб не лише ми там про митниці говорили про контрабанду, так запал прем'єра Володимира Гройсмана, який обіцяв навести порядок. Він а як зійшов на нівець, чи можливі серйозні зміни? Я вірю в добрі наміри прем'єр-міністра України навести лад на митниці і прибрати звідти митні схеми. Вірю, знаєте, чому? Тому що він не хоче бути прем'єром дефолту. Ми сьогодні бачимо по результатах першого півріччя 2018 року. Ми бачимо недовиконання бюджету. Зокрема, тільки по ПДВ недовиконано 5 мільярдів. Один мільярд недозібрано від, наприклад, від мита, яке сплачується при імпорті товарів. І безумовно, він не має в своєї фракції в парламенті. Він весь цей час, там півтора роки, балансував між президентською силою, яка його висунула на цю посаду, та народним фронтом, яка зараз виступає його такою надежою опорою при ухваленні тих чи інших рішень. І він, як людина, яка має підготувати бюджет 2019 року, а це рік подвійних виборів. Він безумовно хоче контролювати там, прямо чи не прямо Державну фіскальну службу, яка сьогодні адмініструє податки і адмініструє єдиний соціальний внесок, який, як відомо, йде в пенсійний фонд і за рахунок якого сплачуються пенсії. Тому я вірю в його добрі наміри. Ну він же не хоче абсолютно, я це розумію, будучи молодою амбітною людиною, не хоче стати прем'єром дефолту. Але ж українська політика це така історія компромісів. Так, але водночас е він декларує правильні речі, наприклад, там боротьбу із схемами на митниці. На жаль, ідучи до мети не зовсіми е не зовсім правильними шляхами і використовуючи неправильні інструменти. Адже в усьому світі боротьбою з контрабандою займаються не СБУ, не поліція і не інші органи підконтрольні тим чи іншим політичним силам. Для того щоб в нас було менше схем на митниці, вони є скрізь. І в ЄС ми чуємо там угорських митників, затримують словацьких митників, але ж затримую, але щоб розуміти. їх було менше, потрібно, щоб була потужна митна адміністрація. Митний орган має боротися із схемами на митниці, не СБУ з прокуратурою на чолі і з національною поліцією. Тобто потужна митна адміністрація, раз, обмін інформацією з іноземними країнами два. Електронізований і автоматизований, а не оці голубіна почта по півроку. Але слухайте, але це створення ще одного органу, конкурси там, і все таке інше, і оці величезні але суми. Але без цього нічого не буде, розумієте? Не можна подолати схеми шляхом того, що ти додасиш туди ще один правоохоронний орган, який буде збирати ще одну корупційну ренту, і використовувати схеми, так? Absolutely. Ну і ви знаєте, ви згадали про те, що Гройсман не хоче бути прем'єром дефолту, так? А я згадав, що у нас же цей рік ще й рік виплати за державними запозиченнями, і це такий теж фінансовий тягар. НБУ прогнозує, що після приїзду місії Міжнародного валютного фонду у вересні Київ отримає 2 мільярди доларів. Та? Звідки взялося 2 мільярди? Говорили про мільярди, чи, чи отримає їх Україна? Як ви вважаєте? Ми дійсно очікуємо, не тільки уряд, а й парламент теж очікує на прибуття в Україну на початку вересня технічної місії Міжнародного валютного фонду. Дійсно, якщо ми пройдемо перегляд, технічної місії буде рішення позитивне і далі Рада директорів МВФ так, також ухвалить позитивне рішення, Україна отримає близько 1,9 мільярда доларів. Але слід зазначити, що цей транш ми мали отримати в травні минулого року. І якби наш уряд і наша влада не займалися шахрайством, імітацією реформ і обдурюванням в першу чергу українського народу до козамилюванням іноземних партнерів, то ці кошти ми б отримали вже давно. А нам важливо не просто їх отримати, тому що дійсно, ну ми постійно позичаємо, щоб віддавати попередні борги. Якщо МВФ кредитує. Країну це означає, що вона є надійною, вона не є там в зоні великих ризиків, і це є сигнал для отримання нами фінансування від Світового банку від ЄС. Це є сигналом для того, щоб наш МінФін міг виходити на іноземні ринки і позичати там не під 9, і 1%, як було зараз позичено напередодні Дня Незалежності. Це страшенна сума. Уявіть собі, МВФ на півроку терміну. І це також є показником того, що нам іноземні кредитори, через те, що МВФ нас зараз відносить до зони ризиків, немає визначеності, чи ми е, пройшли перегляд цієї програми. Це величезна сума: 9,1%. МВФ позичає максимум під 3%. Так ось різниця. Втричі. Різниця е, на цій сумі 720 з лишнім е, мільйонів доларів, які е, залучив зараз наш мінфін, складає 650 мільйонів гривень. Це ціна переплати і не до ну, тобто переплати це ціна імітації реформ. Ціна того, що було шахраювання законом про створення е, антикорупційного, антикорупційного суду. суду. Що туди закладали норми, які би унеможливили його ефективну роботу і призначення незалежних суддів. І через це шахраювання ми досі сидимо без транша і досі сидимо від макрофінансової допомоги від інших країн, від інших інституцій, і досі позичаємо під величезний відсоток. Тобто, це означає, що зараз наше міністерство фінансів, замість того, щоб працювати над представленням проекту державного бюджету. Який має бути поданий до 15 вересня в парламенті я до речі, користуючись нагодою, нагадую про це уряду. Що ми дуже очікуємо як парламентарі... бюджетну резолюцію? Так бюджетна резолюція вже ними прострочена, адже вона мала бути внесена до 15 липня. А як відомо, Верховна Рада повернула її, адже там було дуже багато різних недопрацювань. Доводиться часто чути, що українська валюта вона така сезонна. Нічого страшного не відбувається зараз, коли зростає курс долара і курс євро. Зрештою, він буде стабілізований там в якомусь періоді. Плаваюча і не фіксований. Так, про курс гривні сказав заступник голови Національного банку Олег Чурій і розповів, що НБУ не може впливати на курс гривні чи підтримувати його на якомусь рівні. А мета Національного банку досягнути низької стабільної інфляції. Гривня вже давно стала сезонною валютою. От, власне, про що я зараз згадував. Тому в НБУ були готові до девальвації, яка відбулась цього літа. Спробуємо з вами все це трансформувати на абсолютно. Зрозумілу мову, чого очікувати громадянам України, справді, якщо ми подивимося на прогнози аналітиків, то ще в липні вони нас повністю завіряли в тому, що курс не буде істотним чином змінюватися. Але ну, наприклад, ми бачимо ж з вами, що відбувається в обмінниках, і зараз там трошечки стабілізувалося, Але сьогодні мені повідомляють, що знову там на кілька копійок зріс курс долара, і тут варто розібратися, чому по ті аналітики помилилися. Ну, по перше, дійсно, є фактор. Сезонності, тому що Тут треба пояснити, йдеться про те, що конюнктурою це на зовнішніх ринках називають. Українські експортери продають, заводять частину валюти в країну. По-перше, ми з восени закуповуємо імпортні енергоносії, за які розраховуємося валютою, це раз, значить, відповідно, в нас в країні стає менше валюти. І такий сезонний фактор він притаманний. Ми бачимо, що перше півріччя, як правило, гривня стабільна, а в друге півріччя її починає лихоманити вже десь приблизно там починаючи з вересня. Плюс тут ще наклалася ще одна ситуація: Міністерство фінансів десь наприкінці липня здійснило виплати по облігаціям внутрішньої державної позики. Іноземним інвесторам, відповідно, вони, отримавши кошти, придбали валюту, ну, не бажаючи залишати це в гривнях, і вивели цю Вивелось валюту за, за кордон. Так, тобто це спричинило додаткове навантаження, так би мовити, на курс долара. Ну і... Фактично, йдемо далі. Міжнародний... я я принагідно, так вибачте. Та я принагідно, просто щоб не забути. А що у нас з законом про податок на виведення капіталу? Та чи чи він якось зможе регулювати і впливати на стабілізацію гривні? Ну, це ви так дуже перескочили, я би сказала з курсу на податкову політику. А в я в два слова буквально завершу Окей. Завершу, Окей, про, завершу про завершу Не буду вас збивати з курсу, е, да, тобто виплати за цінними паперами держави, які нещодавно здійснило міністерство фінансів, також призвели до зростання попиту на долари, що додатково вплинуло на курс. От, а на жаль, нашому уряду доводиться позичати, бо інакше вони просто не здатні профінансувати елементарні функції держави. І тому ну, ми... про запозичення ви згадували так. 750 мільйонів і доларів. мільйонів. Тому ми стали свідками того, що напередодні дня незалежності уряд запозичив 725 мільйонів, мільйонів доларів. Під великий відсоток там фактично це 9,19 відсотка на півроку. І найголовніше на що б я тут звернула увагу, що це роз, розміщення, це залучення цих коштів було не у публічних. Кредиторів, а у приватних. І от тому я сьогодні спрямувала запит до Міністерства фінансів. Дуже би хотілося знати, хто є ті приватні кредитори, щоб там не виявився якийсь офшор з власниками, відомими українцями. Ну, це так, ліричний. Тобто може бути історія, коли самі у себе взяли під великий відсоток, так? Може за, бути. Я, я, за я, не, я не виключаю, тому я би хотіла розуміти, як народний депутат, я маю право доступу до будь-якої таємниці, в тому числі до державної. Я би хотіла розуміти, хто є ці приватні кредитори, які нам під такий великий відсоток позичили ці кошти. Але відповідь ви ще не отримали. Е, ні, я тільки сьогодні ще спрям спрямувала. І знаєте, ще один який цікавий сьогодні. спрямувала запит, і ще один цікавий факт, на який я би хотіла звернути Увагу в контексті курсу. Чи ви знаєте, що в бюджет закладений курс гривні 30,1 гривня за долар? І це означає, що уряду вигідно, щоб курс гривні зростав, точніше, курс долара зростав, а гривня падала, тому що в такий спосіб вони просто з неба. Отримають девальваційні гроші. Наприклад, от вони нам прозвітували Наповнення бюджету наповнення зокрема. бюджету. Я вам наведу приклад. От вони нам прозвітували, що 3,7 мільярда вони додатково отримали у липні від боротьби із схемами на митниці, ніж вони отримали у липні 2017 року. Але якщо подивитися курс долара середній, який був у липні 2017 року, і курс долара, який був у липні 2018 року, то 500 мільйонів гривень. З повітря з повітря падали на голову, але пані Тетяна. Ви знаєте, це старий трюк. Практично всі українські уряди використовували ось те ну, про що ви зараз говорите. Так нічого нового. Тому я ще хотіла би сказати, що тут фактично інтереси уряду розходяться з інтересами простих українців, тому що уряду вигідно, щоб гривня падала, долар зростав тоді збільшиться їхнє надходження. Гривневі до державного бюджету, а при цьому громадяни зможуть отримуючи зарплату в гривні за ці ж кошти купити менше товарів там чи робіт чи послуг, оскільки а, в нас велика частка товарів є з імпортною складовою. Ми дуже швидко далі працюємо. Питань багато про, про тарифи. Та я сказав податок що... на виведений капітал. А, Було ваше питання. Добре, Президент податок. в останній тиждень роботи Верховної Ради вніс до парламенту цей законопроект. І фактично це означає, що уряд зараз поставлений на розтяжку, адже при підготовці державного бюджету, якщо вони не будуть рахувати доходи бюджету за рахуванням податку на капітал, капіталу, президента будуть підстави сказати в уряді зрада, уряд проти бізнесу. Водночас, якщо уряд порахує державний бюджет на базі податку на виведений капітал без податку на прибуток, в нього виникне додатковий фіскальний розрив, який треба десь покрити. А де ж його покрити? Якщо це бюджет виборів, то там має бути якась умовна сексес сторі прем'єр-міністра, якась там Юліна Тисяча чи якась дорога Гройсмана. Більше того, там має бути соцеконом тим мажоритарникам, Дотації на їхні округи, щоб вони нажали кнопку за цей бюджет, там має бути бюджет оборони і правоохоронних органів, який до уряду доводиться рішенням РНБО однією цифрою. І якщо РНБО вирішить, що ця цифра 150 мільярдів, то уряд просто її впише. В проєкт державного бюджету не позаздриш, але ніхто й не казав, що буде добре. Так, але ще ж є питання тарифів. Я у вас запитував про ціни на газ. Це пов'язано також з траншем міжнародного валютного фонду, що отримує Україна саме так на сьогодні. Отримання траншу міжнародного валютного фонду залежить від двох показників. Це ми читаємо офіційну інформацію на сайті міжнародного валютного фонду. По перше, це підвищення вимога МВФ. Це підвищення ціни на газ для побутових споживачів, ну тобто. Простою мовою кажучи, здорожчання газу для населення, і друга вимога це дотримання дефіциту державного бюджету в розмірі 2,5% від ВВП. І ці дві вимоги на сьогоднішній день написано на сайті МВФ в процесі, тобто в процесі розгляду. Чи українська влада це здійснить чи не здійснить? Я думаю, що ситуація буде приблизно така, що все ж таки тарифи для на газ для нас з вами буде підвищено, але можливо уряд також так трошечки шахраює і, наприклад. Щоб перед виборами не виглядати перед населенням і перед нами погано, вони, наприклад, відстрочать введення в дію цієї норми там вже після виборів, там, наприклад, чи президентських, чи парламентських, наступного року, це а, перша а МВФ можлива позитивно на це зреагує. Я думаю, вони зараз якраз про це і домовляються. з МВФ. приблизно розмова триває така: ну ви ж хотіли антикорупційний суд? От ми ж його зробили. Це ж було важливіше, там і так далі. Якщо б ми говорили з вами за. За звичайних умов, якщо б бюджет виконувався і так далі, то в принципі ця вимога ця вимога могла би бути покрита збільшенням субсидій. Да, тобто так, більше дорожуємо... слухайте половина населення країни на субсидіях куди ж збільшувати. Так От зараз ми що з вами спостерігаємо, і величезна кількість скарг надходить, що дуже велику кількість людей викидають із субсидій. Встановлюють уряд якісь додаткові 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 критерії, і е, через це багато хто там з літніх людей, з пенсіонерів, позбавлений можливості отримувати субсидії. І вони в такий штучний спосіб звужують коло людей отримувачів субсидій, тому що в них просто немає коштів е, виплачувати субсидії всім, хто потребує. А потрібно би було спочатку монетизувати субсидії. Спочатку потрібно би було верифікувати забули? отримувачів е, е, всіх цих соціальних виплат, зокрема і субсидії. Але лише після цього. Дивитися про підвищення тарифів, які і так уже ну просто непомірні є. Пані Тетяно, ми з вами навантажили на голови наших слухачів зараз. Багато всього. У нас кілька хвилин залишається, але все ж таки, по про позитиви нового наступного сезону, який ми так виходимо на президентські, на парламентські вибори. Так які можуть бути позитивні тенденції, які реально сподобаються українцям, як ви вважаєте? Ну так, щоб одну просто ми зараз не поширювали паніку. Життя триває. Ми боремося, ніхто здаватись не збирається. Українці виживуть при любій владі. Я думаю, що ми завжди демонструємо таку величезну здатність і до, до, до позитиву і бажання жити краще. Тим більше, я думаю, що напередодні, це так, мій прогноз, напередодні року подвійних виборів ми будемо там бачити і якісь загравання там з різними категоріями населення. Але кажуть, що це популізм політичний. Ну слухайте, популізм, якщо він здоровий, і якщо він не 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 побудований на нереалістичних макрофінансових показниках, то це є добре. Ну тобто, якщо уряд має кошти фінансувати ті чи інші державні потреби і вони не є роздутими, і вони не залишаться на папері, ну то це добре, якщо держава турбується про своїх громадян. А чого буде більше напередодні виборів а реформ чи популізму? Ну, безумовно, що е, реформи здебільшого імітуються, і через це ми якраз і маємо відсутність траншу і відсутність залучення доступного фінансування під нормальний процент. Те, про що ви вже говорили, антикорупційний суд запрацює. Складно сказати. Я, ви знаєте, я вчора читала в засобах масової інформації таке повідомлення, що власне, там залишилось кілька тижнів до е, дедлайн для подання документів, а подалося досить мала кількість е, суддів. Чому тобто, як ви вважаєте? Я думаю, що це через ті критерії, які були прописані через величезний стаж роботи, через там ну тобто вікові там певні обмеження і так далі. Я думаю, що а можливо, а можливо, є ще така думка, що це вирок, проведеній президентом під його егідою судовій реформі. Що просто немає віри у фахівців, не, суд, не не тих, хто сьогодні працює в суді, а представників інших галузей юридичної професії, немає віри в те, що цей суд запрацює, не буде підконтрольним там і буде працювати незалежно. Але ж це саме від суддів і залежить. Тому що наскільки я читала вчора в медіа, то подалися в основному судді. Причому судді, ну наприклад, там суддя Солом'янського суду, яка там прославилася інцидентом з поліцією щодо її автомобіля, і так далі. Тобто, подалися судді, я так розумію, не найкращі представники судової професії, і тому чомусь не подалися ті, хто не. Працюють сьогодні в суді, ну буквально так, у нас хвилинка. Нові партії, нові обличчя на президентські вибори можуть з'явитись за той проміжок часу, який залишився. Та ну от навіть з огляду на досвід самопомочі, яка виникла і зайшла в парламент, доволі швидко безумовно. Ну, дивіться мені сьогодні трошки смішно читати рейтинги. Тому що багато хто з тих, хто присутній в цих рейтингах, взагалі не оголошував про свої президентські амбіції. Ну, от, наприклад, лідер гурту Ельзи. так було очікування, що він цього на концерті, мені здається, так а але він цього не зробив. Так само, от, наприклад, поки що, поки офіційно не, не заявив, що офіційно не заявив, що він. Ідея поки що, лідер партії самопоміч Андрій Садовий. Так, ми а це будемо... можливо між іншим. Ну безумовно, ми прийняли рішення на з'їзді партії в березні, що ми беремо участь у всіх видах виборів. Самопоміч, як партія національна буде брати участь і в президентських і в парламентських виборах, тому ми зараз чекаємо наступного з'їзду для того, щоб висунути кандидата. Зрозуміло точно все, і зрозуміло, що Андрій Садовий може балотуватись на посаду президента України. Тетяна Острікова, народна депутатка України. Фракція самопоміч була з нами в студії. Я, Дмитро Тузов. Дякую за вашу увагу. Радіо ЕМВЕ.